Кресинська, завідувачка кафедри математики Миколаївського муніципального колегіуму, заслужений вчитель України. 38 років викладає математику в школі. Нікіта Нілєпов, учень 8 класу, призер Тайландської міжнародної математичної олімпіади, посів 2 місце. Перед тим були перші місця у міських, обласних і всеукраїнських математичних олімпіадах. Нікіта ще й 5-кратний чемпіон із шахів у Миколаївській області. Так, доброго ранку, вітаю в нашій ранковій студії і одразу хочу привітати від усієї команди нового дня із перемогою, я думаю, від всіх миколаївців, тому що це дійсно гідне представлення Миколаєва у Таїланді, я так розумію. Вітаю, Нікіта, вітаю вас також, що так підготували. Отже, міжнародна тайландська олімпіада математична, так, зібрала у себе багато школярів з різних куточків світу, різних країн. От, будь ласка, розкажіть, як взагалі ви дізнались про цю олімпіаду, як наважились, вирішили поїхати туди і як все відбувалося, будь ласка? Ще в травні 2018 року ми з Нікітою були на першій українській, всеукраїнській олімпіаді з математики серед учнів 5-7 класів, які відбувалися в Києві під патронатом Київського національного університету Шевченка. І там Нікіта здобув перше місце, і причому вперше в рейтингу, обігнавши і учнів Києва, і Харкова, ну і інших регіонів нашої країни. І там було запропоновано, що в жовтні того ж року, 18-го, відбудеться базовий тур ТІМО, так скорочено називається ця олімпіада. І перед цим ми були в таборі математичному від Київського національного університету в серпні 2018 року. Там також пропагандували цю олімпіаду. І от в жовтні місяці ми прийняли участь у базовому турі, де теж посіли 2 місце там і стали претендентами на фінальний тур. Нас запросили у грудні і ось, бачите, ми... Це дуже круто. А які перші враження були після того, як приїхали взагалі? Я так розумію, тут я читаю, що понад 1000 дітей було. Там серед... 1500 дітей. Очікували 1400, але містер Андрю сказав на закритті, що було 1500 дітей. Взагалі це головним чином із країн з Тихоокеанського регіону. Але серед цих учасників були країни вже європейські, Україна має офіційне представництво і Болгарія, точно я знаю, має офіційне представництво. Які були перші враження, коли приїхали і побачили просто стільки народу? Я просто уявляю просто ці нерви і готувалися, але все одно. Розкажи, будь ласка, Нікіта, свої враження. Перші враження, коли ми прилетіли на острів Пхукет, це була неймовірна жара. Було десь плюс 36 градусів Цельсія. І вологість велика. Також велика вологість. Першим ділом ми вирішили замовити таксі, підійшли до найближчого таксіста, але нам сказали, що треба піти на касу, там в них для таксі є спеціальна каса, і там вся оплата проходить, і нам дають чек та номер таксі, на якому ми їдемо. То ось вам і треба блок одразу, як буде переживати. Так, як тепер виживати там, так. Їхали до готелю ми дуже довго, десь годину 20 хвилин. Ого. Тому що це дуже великий острів. Розумієте, і там ще пробки, і тому десь писали, що 45 хвилин, а ми їхали годину 20, правильно Нікіта каже. І тільки на наступний день, да, ми трошки відпочили 4-го числа, от так, якщо можна це назвати. Чи Нікіта забув сказати, що 11 годин перельоту і 5 годин різниці. А ми там були з 4-го, 4-те, от прилетіли в обід, так? От 4-го, 5-го, 6-го, 7-го і 8-го ми вже вилітали. Тому на адаптацію у нас було дуже мало часу. Я уявляю просто, от, це наскільки важко. Особливо був у нас от перший день, 5-го числа, коли ми реєструвалися і писали перший тур, так? Дуже багато. Розкажи вже про самі, наскільки там важко було, можливо? Чи було тобі важко вирішувати ті задачі, які там були? Як готувалися і чи підготувався ти до того, що там буде? Так, 5-го числа був пробний тур. Нас завели у аудиторію, роздали завдання.
я переб'ю, Нікіту, там велика аудиторія, просто там по кожному класу. От на, у нас secondary 2, то всіх дітей запрошують дуже велику аудиторію, там стоять стільці і спостерігачі, видно екран, що 90 хвилин, і от їх завели так якраз цю аудиторію, не всіх 1500, там по класам, перший, другий, третій, ну у нас називається secondary 2, це якраз 8 клас, продовження. Що там? А далі, мені роздали завдання на англійській мові. На українській не... От всім українцям роздали на українській мові, а чомусь Нікіті... Тобто ще зробили, так? Вирішили поскладнити роботу. Ну, з завданнями я майже зі всіми, з усіма розібрався, але ну, були труднощі в перекладі в певних завдань. Математичні терміни деякі були незрозумілі. Але справа в тому, що, от Нікіта, розкажи, ті діти, які отримали українську, да, з українським перекладом, трошки були там помилки. І там дуже... були помилки в перекладі. І тому неправильно розв'язали задачі. З-за того, що умова була не така, розумієте, тобто, як в оригіналі. І це, він знає англійську мову, і це допомогло нам все ж таки виглядати на першому турі. Ну, ось перший тур пройшов, ну, такий пробний, так? Потім так, вже він був... не зараховується, він просто підготовлює, тому що ми так зрозуміли, що оскільки там маленькі все ж таки діти, їм треба дати, побачити певну кількість задач, щоб вони зуміли зорієнтуватися в часі і так далі. І от другий тур був вже в школі, да, Нікітка? А він проходив у школі Head Start International School Phuket. Нас розвели по аудиторіям. В аудиторії було десь від 200 до 300 чоловік. Там великі аудиторії, і школа дуже красива. Школа неймовірно красива. Я уявляю просто, наскільки ти переживав, можливо, там стільки... От розкажи ще про казус, який там стався. Так, теж. Будь ласка. Цікаво. Мені видали пропуск. На пропусці було написано, що я пишу олімпіаду в аудиторії спорт на місті 219. Але в тій аудиторії було всього 218 місць. Ну, придумали ще 219. Просто інші аудиторії потім писав. Тому я звернувся до організаторів, і мені виділили інше приміщення. Краще, ніж там, тому що їх було вже менше, з кондиціонером, і тихіше було писати. Знаєте, і скільки казусів, так і англійською дали завдання. Так. І трошки не так щось із заявкою, із варіантом, де будеш складати іспит, але все одно це тобі не завадило отримати друге місце. І це дійсно дуже круто, тому що серед стількох дітей отримати друге, це вже дуже і для України, для Миколаєва взагалі є дуже похвально і визначно. Я вас вітаю з цим. Так, ми от розкажи, будь ласка, просто про перші свої враження, от коли ти отримав медаль. Що, як це все було? Так, перші враження. 7-го числа, коли ми мали їхати на нагородження, ну, ми брали таксі разом з представником України. Вона сказала, що вночі отримала результати. І по дорозі на фінал. І по дорозі на На фінал, да, от ми в таксі отримали тільки повідомлення, що ми срібна у нас що медаль. Що у нас срібна медаль. Ну, ми, звичайно, дуже зараділи. Аж заплакали, да, там, тому що, ну, виявляєте, їдете на фінал і не знаєте, яке місце. Тут вам таксі повідомляють, що у вас срібло. І так, виходите вже з таксі, вже заплакані від щастя, і вже тоді відчуваєте там, все. І там така атмосфера дуже дружня, там всі в національних костюмах, дуже приємно, святково виглядала, да, і фонтани. Ну, молодці організатори, подбали про дітей, щоб це залишилося як тої, яскравою такою сторінку в їхньому житті. Я так розумію, що от питання математики, це складно чи ні? Я думаю, для вас це дуже просто, так? Ну, ви знаєте, воно так виглядає просто, на самому справі, що то дуже важко.
перемагати. Я вас вітаю. Дякуємо за перемогу для України, для Миколаєва. Це дуже круто. Я думаю, це буде стимул для тих, хто от займається і, можливо, інколи пускає руки, що ось, якщо добре займатися, готуватися, то можна отримати і медаль на такому міжнародному рівні. Я нагадую, Нікіта Нілєпов, призер Тайландської міжнародної математичної олімпіади, та Ірина Крисинська, завідувачка кафедри математики, сьогодні були у нас в гостях.